Голівудська акторка сильна і впливова, перша леді, жінка в червоному. Такої запам'ятають Ненсі Рейган, американці. Напередодні вона померла у віці 94 років. Ненсі залишила сцену, побравшись тоді теж з актором Рональдом Рейганом. Але життя змушувало її неодноразово змінювати ролі дружини відданого борця з наркотиками, адвоката досліджень хвороби Аль Альцгеймера. Та все, що б вона не робила, казали, було заради кохання. Про одну з найрізноманітніших і найромантичніших президентських пар в історії США розповідає Юлія Ярмоленко. Завжди елегантна і стримана, але насправді сильна і вольова. Ненсі рейган вважають найвпливовішою першою леді за всю історію США, безперечним взірцем стилю. Це вона переконують історики моди, зробила червоний справді кольором республіканців. Головним джерелом усіх своїх сил свого натхнення Ненсі завжди називала. Кохання все для нього. Для решти країни він був президентом Рональдом Рейганом, але для неї він був просто Роні. їхній роман зафіксований у десятках інтимних листів, написаних Рональдом, з перших років стосунків, які розтягнулися на понад півстоліття. Моя люба, я так сильно тебе кохаю. Я навіть не проти, що життя змусило мене так довго чекати, перш ніж я зустрів тебе. Очікування зробили почуття солодшим. Обидва актори їхній роман почався в Голівуді у 50-ті. Як ти знаєш стільки всього про місяць? Я все про нього знаю. Я дивлюся на нього весь час, коли тебе немає поряд. Після одруження Рональд продовжив грати у кіно, а Ненсі із акторством покінчила. Вона залишилась вдома піклуватись про двох їхніх дітей і ще двох від попереднього шлюбу Рональда. Ненсі завжди казала, лише тоді почалося її життя. Я хотіла бути акторкою, але знала, коли я зустріну людину, з якою захочу одружитися. Це буде все. Джеймс Роузбуш, керівник апарату першої леді, який найдовше був на посаді, каже: любов Рейганів була справжньою мене часто питали, чи це все справжнє, чи дійсно у них такий зв'язок? І я завжди казав так, безперечно, У кларка гейбла була така фраза: нема нічого прекраснішого для чоловіка, ніж наближаючись до власного порогу, знати, що хтось по той бік дверей прислухається до твоїх кроків. І я завжди, ось уже впродовж 34 років, маю це відчуття Пізніше, коли рейган захворів на Альцгеймера, Ненсі віддано піклувалася про чоловіка до останніх хвилин його життя.